Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Добрий вечір, друзі! Добрий вечір! Вітаємо! Піхота, піхота! Де один лише? Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я, хлопці. Бажаю вам здоров'я. Маю честь сьогодні бути тут. Подякувати вам за захист нашої держави. Подякувати вашим побратимам, яких зараз тут немає. І від всіх нас, від цього народу України. Бережіть себе, рідним, близьким вашим. Також здоров'я і міцності. Дякую за те, що ви щоденно робити все, щоб Україна, в українців була. Слава Україні! Героям слава! Вік, раді вас вітати. Доброго дня. Привіт. Пропити, будь ласка. Доброго дня. Точка, яка приймає поранених із поля бою, де надається перша медична допомога. Я з Києва. Я з Вінниччини. Теж Київ. Їх Хмельниччина, Суми. Так, у нас є кілька нагород. Хочу так подякувати вам за те, що ви робите щоденно. Велику роботу. Те, чого не вистачає, ну, нам всім. Ви на це заслуговуєте більш, ніж будь-хто. Дякую за те, що повертаєте, допомагаєте нашим пораненим. Вам бажаю здоров'я. Служу українському народу. Дякую за службу українському народу. Дякую. Президент України Володимир Зеленський. Дякую ще раз. Всього найкращого. До побачення.